мене є донька, наша з Росітою донька, їй 18 років. Я вважаю, що в мене найкраща донька. Чому? За всі 18 років життя вона ніколи мене нічого не попросила. Я їй кажу: Влада, що тобі подарити на день народження? Може, айфон? Ні, каже, тата, не треба мені айфон. Вона, їй 13-14 років, вона йде, ну, по моїх стопах, очевидно, гени. Вона йде літом за коровами, порається, щоб заробити 200 гривень. Це було, правда, той, хто її брав на роботу, їй, її подружці, не заплатив гроші, обдурив. Совісті хватило 13-літніх дівчат обдурить і не заплатить гроші. Тобто я горжуся, що моя дитина, вона не зловживає тим, що її батько відомий політик, да, і що її батько за неї все вирішить. У нас, я точно впевнений, що вона сама в цьому житті доб'ється. Я хочу, мій син так само виріс. Я не збираюся йому створювати ніяких преференцій. Росіта до мене звертається, мала. Росіта на мене обідеться, як завжди. Я, розумієте, ви настільки приємний ведучий, що я завжди вам якісь секрети розказую, потім додому приїжджаю, Росіта мені виволочки дає, значить. Росіта обідеться, ну я скажу. Дякую за ексклюзив. Мала в цьому році закінчила школу, отримала атестат. Отримала чудові оцінки, атестат, все. До речі, післязавтра в неї новий екзамен, здала от ЗНО українська нормально, потім ще один екзамен. І коли закінчувала школу, Росіта, дивлюся, зліва, справа, намагається до мене підійти і поговорити про майбутнє, де ж мала буде навчатися, Влада. От як ти думаєш, якщо вона піде там в один вуз модний, престижний, куди діти всякі йдуть? А ти не можеш, дружина питає, ти не можеш поговорити... Значить, а я знаю ректора цього вузу. Я всіх знаю. І мене всі знають. Ти не можеш поговорити за малу, за то, щоб помогти там щось і так далі. Я кажу: Ростік, дивися, я в 90-му, коли закінчив школу-інтернат, я приїхав поступати у Київ на факультет журналістики. І мене не прийняли, при тому, що в мене були знання. Я за півгодини твір написав, який відводилось 3 години. Я за півгодини написав. Але мене не прийняли, тому що переді мною вже все було вирішено. І байдуже, наскільки ти здав той екзамен. Тому що поступали діти депутатів, діти перших секретарів райкомів і обкомів, діти чиновників, і інтернатівські хлопці з Чернівщини, Ляшко, нікому не треба. Був, незалежно від того, які в нього були знання. Кажу: Росіта, я не можу за нашу дитину говорити. Я не буду говорити за нашу дитину ні з одним ректором. Я точно знаю, що вона сама поступить куди хоче. В неї є достатні знання і все. Моя мала, до речі, зі мною повністю погодилась і подякувала мені, що я її підтримав. І вона йде туди, не питаючи, вона поступає в один вуз. І я їй сказав: Влада, ти доросла, хороша дівчинка, якій я повністю довіряю. Ти сама вирішуй свою долю. Я не буду втручатися, я не буду тобі розказувати, куди йти, що робити. Я не буду тим більше домовлятися про твій вступ. Про мій вступ ніхто не домовлявся. Якщо я домовлюсь про твій вступ, не поступає якась дитина без батька, без матері, в якої є знання, але вона не поступає, бо в неї немає батька-депутата. Я не хочу бути на місці тієї дитини, як я був в 90-му, коли я несправедливо не поступив, тому що хтось по блату поступив. Я не хочу для своїх дітей блата. Я хочу, щоб кожна дитина в країні мала шанс, незалежно від того, які в неї батьки. Я це на своєму горбу пройшов, це моє життя. Дякую. Я точно знаю, що те, що вони роблять зараз ці заяви, де принижують бідні сім'ї, бідних дітей, для того, щоб їх підтримати, це аморальні вчинки, які ображають дітей і які показують, що ця влада далека від народу.